У Великій Британії відгуляли друге королівське весілля цього року. Заміж віддали онуку королеви, принцесу Євгенію. Вона дев'ята у черзі спадкоємців престолу. Як святкували і які знаменитості відвідали церемонію, бачила наш британський кореспондент Світлана Чернецька. У Віндзорі знову людно. За міську резиденцію королеви Єлизавети оточили фанати королівської сім'ї та туристи. Втім, людей помітно менше, ніж на весіллі принца Гаррі та Меган Маркл 5 місяців тому. Насправді, я впевнена, якщо менше уваги, то подія більш особлива. Чим тихіша подія, тим вона потужніша. Зрештою, кохання – це кохання, незалежно від масштабу весілля. Принцеса Євгенія ніколи не була такою популярною, як її кузени, принци Вільям та Гаррі. Воно й зрозуміло, королевою їй не бути. Дівчина аж дев'ята у списку претендентів на британську корону. Втім, сьогодні, як ніколи, уся увага прикута саме до 28-річної Євгенії. Сукню вона вибрала просту та елегантну від британських дизайнерів Пілотто та Девоса. Принцеса спеціально не надягала вуаль, демонструючи глибокий виріз на спині. Таким чином Євгенія показала, що не соромиться шраму від операції, яка позбавила її сколіозу. Тіару зі смарагдами молодій позичила королева. Святий Отче, бережи їх у радості, простоті та співчутті твого святого Євангелія. Церемонія вінчання пройшла у каплиці Святого Георга, де зовсім недавно одружилися принц Гаррі та Меган Маркл. Наречений принцеси – 32-річний бренд-менеджер Джек Бруксбенк із родини баронетів. Вони зустрічалися 7 років. Від італійського тенора Андреа Бочеллі на службі в церкві, а пізніше на вечірці його змінив Робі Вільямс. Загалом серед 850 гостей було чимало знаменитостей. Це співак Рікі Мартін, акторки Демі Мур та Лів Тейлор, моделі Наомі Кембл і Кейт Мос. Зібралася й уся королівська родина. Її величність Єлизавету ІІ з чоловіком вітали наче суперзірок. Захоплення публіки викликали й найменші учасники церемонії. Серед них принц Джордж та принцеса Шарлота. Свою хвилину слави отримала і мама молодої. Герцогиня Йоркська, більш відома як Фергі, розлучилася з принцем Ендрю 20 років тому і зникла з королівської хроніки. Молодята ж потішили присутніх, проїхавши у кареті центральними вулицями Віндзора. А потім пересіли в Астон Мартін, який спеціально виготовили для фільму «Спектр» про агента Джеймса Бонда. Та поїхали на закриту вечірку. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».